Цю яскраву дівчинку звати Марина. Їй 12, і на фестивалі у Дніпрі вона виконує шарі-варі. Це набір трюкових комбінацій та групових стрибків. Танцюватиме дитина з 15 хула-хупами одночасно. Я готуюсь завжди довго, 2-3 роки максимум, щоб вийти кілька разів на сцену. Це дуже довго. Вчитися всякому. Саме любиме – займатися воздушним кольцом, а ще саме любиме – працювати в парі. Ви будете дружним голосом аплодувати, скажіть, будь ласка! Дуже дякуємо вам! Цьогорічна яскрава арена Дніпра – це вже 7-й міжнародний фестиваль дитячого та юнацького естрадно-циркового мистецтва. На цей раз він об'єднав під куполом Дніпровського цирку маленьких українців із 13 областей, а також представників Молдови, Єгипту та Фінляндії. Усього близько 300 артистів. Деякі учасники, вони нам телефонують, так би мовити, самі намагаються розшукати наші форми заявок. Ну, звісно, що за деякими ми полюємо. Щороку дивувати публіку чимось новим, кажуть організатори, важко. Втім, їм це вдається, адже зали завжди повні. Це і серйозна режисерська робота, ми намагаємося долучити абсолютно всі жанри циркового мистецтва, більш того, об'єднати їх із вокальним, з хореографічним мистецтвом. Міжнародний фестиваль проводять у Дніпрі, адже місто має для цього унікальний майданчик. Відомий цирк, конкурувати з яким в Україні навряд чи якийсь зможе. У нас один з самых унікальних цирків в Україні. Он настолько приспособлен, здесь имеется две арены, одна арена для выступления, другая специальная для тренировок. Такого аналогов нет, цирк наш уникален, и поэтому проводить, ну сам Бог велел проводить здесь международные цирковые мероприятия. Оцінювати виступи учасників організатори запросили гостей з Нідерландів. А за участю у фестивалі всі артисти отримали пам'ятні призи. Єгор Ромахло, Юлія Брик, Євген Хісний. Новини 11 каналу.